Я ж думала, його вбили. Да. Та ми думали, там посадку. Да. Таке робили, тут страшне ходили. Пані Світлана розповідає, як її онука взяли в полон російські ФСБ-вці. Жінка думала, що вже не побачить хлопця. Нема за що казати. Я взагалі 20 кілограм потеряла. Ум потеряла, все потеряла. Онук для Світлани був найріднішою дитиною, адже жив та виховувався у бабусі дідуся. Тепер батька нема, мати теж там за границею. А то я воспитувала його більшість. Він казав, давай уїжджати, тікати, не хотів. А потім у дім вдерлися окупанти. ФСБ під'їхала машина. Ну, жена відкрила ворота, калітку. І вони вломились. Ззаді я підбігаю, двері відкриваю в кімнату, де внук. Вони один возле дверей, там з тої сторони стояв за дверима, і мені пістолетом в груді, говорить, ходи відсюди, говорить, є здесь не місце. Росіяни підозрювали, що хлопець партизанить, тортурами намагалися вибити зізнання. Захожу в двір, а вони вивели його за сарай, там за сараєм, що то було. Прибігали по воду, туди несли, ну і після того його забрали. Загарбники перерили всю оселю. Знайдені мобільний телефон, комп'ютер, телескоп та квадрокоптер московити вважали речовими доказами. Комп'ютер забрали, мобілку, другий комп'ютер. Два ноутбука. Ноутбука, да, от це. Трубу така в нас була, ось зв'язок дивиться. А що ти, і такий мальотик, ну, як воно? Тоже. Ну, він як дитина собі гуляла. Забравши техніку, війська РФ посадили хлопця в машину та повезли на допит у Херсон. Пістолет в рот засовували, от це він говорив десь. Такі дії окупантів були викликані страхом перед партизанами. Расисти запідозрювали, що селяни допомагають українським оборонцям, адже не раз були влучання точнісінько по позиціям ординців. Ну, у них тут гради були, всі машини, і це наші війська, прямо попадання. Об'єди так гуділи цілими днями над хатами, що невозможно. А потім обстріляли, лазер стояв над моєю хатою, ну, над дверима. Якщо я вийду, то добавлять. Бо так боялися, думали, що я кажу ті тіні свої. Пані Олена теж була під підозрою у путінських армійців. Кілька разів приїжджали до двору жінки, шукали учасників руху спротиву. Ну, пару раз було так, що і танками, і БТРом приїжджали. Ну, така атмосфера була. Тому що я там живу на пустоті, і в мене здання пусте. І вони думають, що отсюди, де сигнал іде, десь партизани сидять, і то їх це обстрілюють постійно. Селянці допомогло те, що трималася відсторонено і займалася господарством. Та й сигналів мобільного зв'язку біля її оселі не фіксували. Вони пару разів ходять, розвідку роблять. Ну, бачиш, що я не йду на контакт, ну, що я їх не трогаю, в мене кози були там. Я хазяйством займаюся, та й вони думають, що я не цей взагалі. Не маю до них відношення. Не змогли московити довести провину і онука Світлани та Романа. Тож хлопця за 3 тижні і відпустили. Він і досі не розповів рідним подробиці перебування у російському полоні. Паспорт йому не віддали. Так прийшов без паспорта. Заставляли русські брати. Люди не розповідають про те, як дошкуляли рашистам місцеві партизани. Проте переконані, їхні дії допомогли Збройним силам визволити Барвінок. Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».